Протягом трьох днів 8 учасників туру відіграли по 5 матчів. Команда Максима Міхельсона, як і московський ЦСКА, виграла всі зустрічі турніру. Допомогла господарям стати тріумфаторами першого туру змагань лише різниця ігрових очок. Вона у черкасців виявилася кращою всього на 3 пункти. Наші хлопці по черзі обіграли співвітчизників із одеської «Дзюшор-2 Хімік» 74-55, латвійський «Кейзармес» 82-60, російський «Хімки» 53-39 та дві польські команди «Вроцлав» 66-38 і «Померання» 96-63-59. Останню гру юні черкаські баскетболісти проводили на фоні втоми, тому довгий час попереду був суперник. І лише в останній чверті нашим хлопцям вдалося змінити хід поєдинку на свою користь. Очень тяжело было играть, на самом деле физически, первый момент, было очень тяжело играть, потому что это уже пятая игра за третий день, и морально все эмоции уже закончились, можно сказать, уже играли на последнем всем. Было очень тяжело, и большая благодарность ребятам за то, что выстояли вот в такой сложной психологически прежде всего игре. Найкращим гравцем туру став Олександр Гаврилов із ЦСКА. А найрезультативнішим виявився наш Олександр Кобець. У його активі 106 очок. Це в середньому більше 21 очка за матч. Я считаю, где-то на процентов 90 удалось выполнить все задачи тренера. Были, конечно, пару моментов, которых мы не выполнили, но это игра, и все, конечно, что все не может получиться, но основную массу всего мы выполнили. Мы выиграли 5 игр, как бы в плане результата все отлично, в плане содержания игры тренер никогда не может быть полностью доволен. Будем разбирать ошибки, будем разбирать те моменты, которых как бы игроки не выполнили установку тренера. Наступний тур Європейської юнацької баскетбольної ліги відбудеться в січні наступного року в столиці Латвії Ризі. Олег Кукс, Анатолій Усіков, Віка Новини.